Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головні події цього четверга. На Харківщині відзначили День Соборності. Харків'янин увійшов до національної збірної України Ігор Нескорених. Живий ланцюг біля пам'ятника Тарасу Шевченку та мистецька акція. Напередодні харків'яни зібрались у центрі міста, аби відзначити День Соборності України. Наші журналісти також спостерігали за подією. Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Близько 200 людей об'єднались в ланцюг єдності біля пам'ятника Кобзарю, а потім хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих за свободу і єдність держави. Вперше в Україні у живому ланцюзі мільйони людей об'єднались 21 січня 1990 року від Івано-Франківська до Києва. Сам День Соборності відзначають щороку 22 січня в день проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Це сталося 101 рік тому. Наразі, після початку окупації Криму та Сходу України, поняття єдності набуває ще більшого сенсу. Мова йде про те, що ми єдина країна. Люди, які хочуть жити в цій країні, от я вважаю, що в кожній державі, в кожній країні мають жити ті люди, які хочуть жити саме в цій державі, в цій країні. Саме ми за мир, просто мир не досягається шляхом капітуляції перед агресором, шляхом запрошення сюди терористів з Донбасу. Рок за соборність – саме так називається мистецька акція-концерт, який провели харківські музиканти. Сьогодні дата така, яка вона єднає людей, але вона єднає якраз заради спільних цінностей, заради тих речей, які дійсно мають об'єднувати. Тому що якщо ідеї немає як чогось українського, то незрозуміло, навколо чого можна об'єднатися. От ми стоїмо зараз пам'ятник Шевченко, спеціальне тобто місце вибрано. А рок за соборність – це була назва акції, яку в 2014 році ми хотіли провести от на цьому самому місці концерт, але через втрати, через смерті на Майдані ми скасували концерт, просто ми роздали диски, які були надруковані. От акція тоді не відбулася. Українці мають єднатися, тому що в нас є ідея, у нас є цінності, і найважливіша цінність – це наша свобода і наша незалежність. І нам постійно хтось заважає. Єдність є запорукою сили та незалежності України. Це головна теза, яка лунала під час мітингу і концерту. Оксана Кириченко, Дмитро Позняков. Вечірні новини. Сергій Наумов – єдиний харків'янин, ветеран АТО, який увійшов до національної збірної України Ігор Нескорених. Змагання відбудуться у травні у Гаазі. Поспілкувалися з військовим наші кореспонденти. Тренувальна зала Академії Національної гвардії. Саме тут частково проходять тренування Сергія. Бо саме в академії він проходив службу. Ідея взяти участь у відборі на змагання Ігри Нескорених з'явилася після звільнення. Два роки військовий не потрапляв до збірної, але він не здавався. Тренування дали результат. У 2017 році не вистачило дещо ваги, дещо тренованості, тому залишився на наступний рік, продовжив тренування і вже на відборі 2018 році, 2019 вже пройшов відбори, ті, які проходили в Києві, і першість України в Києві також пройшов до збірної з пауерліфтингу та веслуванням. Зараз у Сергія є ще декілька місяців, аби підготуватися до змагань, допомагає особистий тренер. Боїмося злазити, так сказати, от суверенні все-таки спортсмени. Ну, я думаю, что призером он будет, должен быть в двух номинациях – и в гребле, и в пауэрлифтинге, в жиме лежа. То есть результат растет, организм его реагирует на тренировки очень положительно. То есть результаты растут, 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 пока не останавливаются, травм нет, идем как бы очень хорошо. В гребле там более взрывная такая работа, скоростно-силовой такой вид спорта, потому что время коротенькое, там за одну минуту нужно проплыть максимальное расстояние. А в пауэрліфтингі це вже чисто силова робота. Історія Сергія як військового почалася 17 років тому, коли він вирішив стати захисником України.
14-му році потрапив під ротацію. Його направили до зони АТО. Служив і в Донецькій, і в Луганських областях. Наприкінці 14-го отримав поранення, потрапив під ворожий обстріл. Закрита черепна мозкова травма внаслідок на мінно-вибуховому фоні. Також часткове ураження кінцівок ніг та тем'яної частини голови та надбровної частини. Нещодавно Сергій звільнився у званні підполковника Національної гвардії, але війна залишила свій відбиток в житті військового. Більше, мабуть, цінуєш навколишнє своє середовище та істота, своє існування, і більш цінності інші в житті з'являються, які для тебе мають більше значення, ніж були раніше. Тобто цінність життя, мабуть, на вищому рівні проходить вже надалі. Сергій – один з 20 українських військових, що увійшли до національної збірної ігор нескорених. Нагадаємо, що Україна з 2017 року бере участь у цих змаганнях. Ігри нескорених покликані надавати нові можливості військовослужбовцям та ветеранам, які заплатили високу ціну за відданість своїй країні та її жителям. Щоб не тормозились і надалі себе розвивали. Ігри нескорених мають на меті сприяти розвитку та популяризації спорту як дієвого способу реабілітації серед поранених бійців, а також спонукати суспільство і державу створювати для цього необхідні умови. Анна Почапська, Віктор Сіріков. Вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. 12 кілограмів марихуани у бензобаці легкового авто, виявили слобожанські митники. Харківські соколи вибороли перемогу у команди «Прометей». Одного з керівників управління фіскальної служби в Полтавській області затримано на хабарі. У грудні у приміщеннях харківського підприємця, який займається оптовою торгівлею та транспортними перевезеннями з-за кордону, проведено обшук, під час якого вилучено гроші і товару на крупну суму. Посадовець, за ініціативи якого проводився обшук, запропонував повернути товар та закрити кримінальне провадження за хабар у розмірі 150 тисяч доларів. У ході перемовин ця сума зменшилась до 85 тисяч. Гроші передали водію, який працює на підприємстві посадовця. Після чого провели обшуки на робочому місці одного з керівників ДФС. Досудове розслідування та слідчі дії тривають. Прокуратура у суді буде клопотати про відсторонення чоловіка від посади на час слідства. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. 12 кілограмів марихуани у бензобаці легкового авто, виявили слобожанські митники. Водія затримали на Гоптівці, коли той прямував до Росії. Наркотичну речовину виявив службовий собака. У баці серед палива знайшли більше 50 вакуумованих пакунків із травишкою. Перевізник пояснив, що зміст пакунків йому невідомий, проте за них він мав отримати грошову винагороду. На чоловіка складено протокол про порушення митних правил. Напередодні ввечері під час демонтажу старої будівлі у селищі Шевченко стався обвал. Двоє робітників, які проводили роботи на цьому об'єкті, опинилися під завалами. Один із них загинув на місці, інший був травмований. Рятувальникам вдалося звільнити потерпілого з цегляної пастки. Наразі медики надають йому необхідну допомогу. Під обвалом знаходилось вже двоє чоловіків. Один чоловік 1967 року народження, він загинув зразу. А це констатували медики, які приїхали к місцю події. А другий чоловік 1982 року народження, він отримав травми. Це попереднє, це перелом ноги. Він був госпіталізований до Куп'янської районної лікарні. За даними слідчого управління обласного главку, відомості за вказаним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Санкція статті передбачає покарання строком до 8 років позбавлення волі. Поліція з'ясовує усі обставини події.
Поліцейські Харкова спіймали квартирного крадія. Ним виявився 37-річний, раніше судимий харків'янин, який напередодні обікрав житло 57-річної жительки міста. Зловмисник зламав двері у квартиру та поцупив комп'ютерну техніку, мобільний телефон та ювелірні прикраси. За даним фактом було відкрито кримінальне провадження. Чоловіка затримали, йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Підозрюваному загрожує від 3 до 6 років колонії. Нові штрафи для власників автомобілів на євро-номерах. Не всіх водіїв змусили відмовитись від своїх транспортних засобів. Більш того, нерозмитнені авто продовжують курсувати Харковом та потрапляти у дорожньо-транспортні пригоди. Сьогодні громадські активісти виступили проти користування автомобілями з європейською реєстрацією. Подробиці далі. Сьогодні під стінами облдержадміністрації протестували проти користування нерозмитненими автомобілями, тобто автівками на євро-номерах. Так, громадський активіст Антон Сасницький підкреслює, лише за останні кілька днів у Харкові сталося дві гучні дорожньо-транспортні пригоди за участі так званих євроблях. За тільки два дні ряд аварійних ДТП-ситуацій, в яких постраждали автомобілі харківчан, в тому числі депутата міського совету. Я лично став свідчителем нарушень прав дорожнього рухання. Сьогодні ми бачимо, як відбувся трагічний випадок з летальним ісходом, в якому, на жаль, також приймало участь авто з іноземної реєстрації. Суть залишається таковою, що руководство профільних структурних підрозділень, в чию компетенцію входить даний вопрос, не реагують, не звертають увагу на дану проблему. Вже сьогодні, в день за участі автомобіля на євро-номерах, сталася смертельна аварія на вулиці Академіка Павлова. У прес-службі поліції повідомили, що 35-річний водій автомобіля «Інфініті» наїхав на пішохода, який від отриманих травм загинув. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею про порушення правил безпеки дорожнього руху. Всі обставини аварії та особу загиблого наразі встановлюють працівники поліції. У соцмережі повідомили, що жертвою аварії став підліток. Тим часом обурена громадськість вимагає профільні структурні підрозділи прийняти комплекс заходів задля відновлення безпеки дорожнього руху у регіоні. Цілею цієї акції було привлечення уваги обласного руководства к проблемі, яка хвилює харківчан, острій проблемі, яка вже виходить за рамки здравого смислу. Зараз річ йде про безконтрольному обороті транспортних средств з іноземної реєстрації. Ми не проти дешевої растаможки, но ми проти нарушення правил дорожнього рухання водителями, які мають можливість уйти від відповідальності, попросту бросив автомобіль, юридично ніяк не будучи прив'язаним до нього. Нагадаємо, за законом України для власників автівок на євро-номерах з 1 січня вступили у дію підвищені штрафи за користування нерозмитненими авто. Тепер порушникам може загрожувати штраф у сумі до 170 тисяч гривень та конфіскація самого транспортного засобу. Анна Почапська, Дмитро Позняков, «Вечірні новини». Гроші в пенсійному фонді є, а затримки виплат перед пільговиками немає. В цьому запевнили посадовці Головного управління Пенсійного фонду України у Харківській області. Які нововведення чекають на пенсіонерів від початку року – дивіться у сюжеті. Розмір зарплатні та робочий стаж – головні чинники нарахування пенсій. Від 2018 року робочий стаж, який дозволить отримувати державну пенсію, збільшується. Наразі це 27 років. У 2028 році він сягне 35 років офіційно підтвердженого строку роботи. Збільшилися вимоги до страхового стажу, який має особа. Тому це дуже все серйозно, і ми закликаємо до людей, до їх свідомості, щоб вони розуміли, якщо вони согласились на цю заробітну плату в конверті, то тільки вона, ця особа, відповідальна за своє майбутнє. Отже, аби розраховувати на виплати у старості, треба офіційно працевлаштуватися або при досягненні 16-річчя укласти договір добровільного страхування. Укладати його треба в органах Державної податкової адміністрації служби на сьогодні.
і укладається він не менше терміном, ніж на рік. Але якщо особа бажає здійснити доплату, починаючи з 2004 року, це окремий добровільний договір, і така можливість передбачена чинним законодавством. Однак за кожен місяць внесок повинен складати мінімальний внесок, взятий коефіцієнтом 2. Тобто на сьогодні це чималенька сума, за кожен місяць 2078 гривень 12 копійок. Це тільки в тих випадках, коли особа досягла 16-річного віку і ніде не застрахована. Тобто ніякий страхувальник за неї не платить і вона не застраховує сама себе. Наразі заборгованості перед пенсіонерами немає, стверджують у пенсійному фонді. Гроші в пенсійному фонді є, тому що затримки в виплаті пенсії немає на сьогоднішній час. Цьогоріч держава має декілька разів збільшити суму виплат пенсіонерам. Зокрема, двічі на рік під час зміни прожиткового мінімуму переглядаються й надбавки пільговикам автоматично. Для цього не потрібно приходити до пенсійного фонду. Законом про державний бюджет цього року встановлено два підвищення прожиткового мінімуму. Це з 1 липня та з 1 березня. Ми кажемо за прожитковий мінімум для непрацездатних громадян. З 1 липня це 1712 гривень і 1769 гривень це з 1 грудня. Крім того, підвищуються надбавки, підвищення, які залежать від прожиткового мінімуму. Це інвалідам війни, це чорнобильцям, це учасникам бойових дій. Тобто є та категорія громадян, кому встановлені надбавки і підвищення в процентному, в яких-то відсотках до прожиткового мінімуму. Вони теж підлягають перерахунку. Ще один перерахунок виплат відбувається щороку 1 квітня. Ми проводимо перерахунки пенсій працюючим пенсіонерам або пенсіонерам, які пропрацювали після призначення або після перерахунку пенсії 24 місяці. Крім того, є таке поняття досягнути 65-річного віку. Особи, які досягли 65-річного віку, їм не встановлено пенсію або встановлено пенсію менше, ніж 40% мінімальної заробітної плати, ми теж проводимо перерахунки пенсій. Розмір мінімальної зарплатні встановлено на рівні 4723 гривні у 2020 році. Будь-яку інформацію щодо змін у нарахуванні пенсій можна дізнатися на сайті відомства. Оксана Кириченко, Дмитро Позняков, Вечірні новини. На Харківщині реалізується проект «Домашня опіка для внутрішньо переміщених осіб на сході України». Які види допомоги надаються та хто може розраховувати на підтримку, дізнавались наші кореспонденти. Алла – переселенка зі Сходу. Жінка згадує, як вона разом з рідними змушена була залишити домівку на останньому потязі, який їхав з Алчевська. Алла розповідає, їх родина після переїзду на нове місце потребувала підтримки. Тож вже не перший рік вони отримують допомогу у рамках проєкту «Домашня опіка для ВПО на Сході України». Це було дуже приємно, коли не ты идешь что-то выпрашивать, что-то просить, а к тебе приходят и делают это с любовью, с уважением совсем. Поэтому я очень благодарна и очень рада, что они приглашают нас. И мы слушаем там лекции, учимся какие-то самоделки делать. Проєкт з надання безкоштовної допомоги переселенцям стартував у Харкові 2015 року, розповідає його керівниця Марія Сих. Нині він діє у 15 обласних центрах країни. Метою проєкту «Домашня опіка» є, власне, покращення якості життя людей, осіб похилого віку, одиноких осіб, невиліковно хворих та усіх тих, які тимчасово або ж за певних якихось своїх обставин не можуть самостійно себе обслуговувати. Нашим таким головним завданням є, власне, надання потребуючої тої можливості, щоб якомога довше вести таке належне життя в умовах тих, в яких він перебуває. Допомога надається тим, хто найбільше цього потребує. У якості першого кроку учасники проєкту відвідують родину переселенців і з'ясовують, яка саме допомога і в якому обсязі потрібна. Все це необхідно для того, аби послуги надавались якісно. Можна
виділити 5 основних таких пунктів. Це є догляд за тілом хворих та немічних, це є ведення домашнього господарства, це надання консультацій та навчання родичів з основ правильного догляду, організація дозвілля та випозичання реабілітаційного обладнання в тимчасове користування. Учасниками проєкту з надання допомоги переселенцям є фахові медичні та соціальні працівники. Переважна більшість з них – з вищою освітою. Наталія Астахова у проєкті вже 5 років. Наш контингент – це люди пожилого віку, які мають такий багаж хронічних захворювань, що кожен день звернутися в поліклініку вони не в стані і не можуть, але отримати консультацію. Коли приходить соціальний працівник, медичну допомогу, щось посоветувати, змірити тут же давлення, сахар крові, це все наші соціальні працівники в рамках проєкту виконують. У рамках проєкту також проводяться тренінги, різноманітні майстер-класи, як приклад зі створення хендмейду. Все це потрібно у тому числі для того, щоб переселенці не почувалися самотньо на новому місці та могли соціалізуватися. У рамках проєкту вже надана допомога 450 переселенцям. Звернутися по допомогу можна завдяки сайту проєкту та його сторінкам у соцмережах. Ірина Дергусова, Дмитро Пасняков, Вечірні новини. Харківські «Соколи» зіграли перший домашній матч у цьому році. Їх суперниками стала команда «Прометей». Чи вдалося нашій команді вибороти довгоочікувану перемогу? Дивіться у наступному сюжеті. Після 4 виїзних поєдинків харківські «Соколи» нарешті повернулися на домашнє поле. Гра з «Прометеєм», а команда є одним з лідерів турнірної таблиці, обіцяла бути напруженою. Першу чверть команди грали на рівних, та вже вдругій харків'яни почали випереджати суперника. Останні секунди перед великою перервою стали справді видовищними. Поки гравці відпочивали та слухали настанови тренерів на другу половину гри, на полі за приз у 10 тисяч гривень від генеральних партнерів команди, одним з яких виступає паливна компанія «Санойл», змагались вболівальники. Останні 2 чверті «Соколи» випереджали суперників майже на 20 очок та врешті блискавично вибороли перемогу з рахунком 96-71. Всі принесли пользу, всі забивали. Я не люблю кого-то виділяти. Сьогодні була команда. Команда в защиті, команда в нападенні. Ребята виконали хорошу роботу. Я неоднократно говорив, що ми, якщо хорошо захищаємося, у нас є шанс виграти. Сьогодні ми показали хорошу защиту проти «Прометея». Розібрали хорошо їх, хоча у нас було дуже мало часу підготуватися. Хороша перемога. Саме командний дух та згуртованість допомогли харківським «Соколам» обійти суперника, впевнений баскетболіст Роман Козлов. Ми сплотились командою, вирішили не ображатися друг на друга за помилки і відрабатувати в защиті, і як можна швидше грати в нападенні. Грали з хорошою енергією, самооддачею, якщо хтось помилився, другий постарався постраховати його, допомогти. І це зіграло свою роль в цій перемозі. З хорошою енергією. Вже завтра «Соколи» зіграють ще один домашній матч із баскетбольною командою «Запоріжжя». Юлія Котелевська, Макс Артамонов. Вечірні новини. На сьогодні все. Ми продовжуємо слідкувати за подіями у Харкові та області. На завтра синоптики обіцяють хмарну погоду, а стовпчик термометра коливатиметься біля 0 градусів. Це були вечірні новини. Я бажаю вам гарного вечора та не забувайте, що життя прекрасне за будь-якої погоди.